Служу українському народу, слава Україні, слава Збройним силам України. Стоячи зі шквалом оплесків, так в муніципалітеті під час сесії вручали найвищу нагороду міста – звання почесного громадянина – командиру 119-ї окремої бригади територіальної оборони полковнику Олексію Висоцькому. Це заслуга не моя особиста, це заслуга всього моєго особового складу, всієї 119-ї бригади територіальної оборони, від полковника до крайнього бойця, який до сих пор виконують свої завдання за призначенням. Бригада досі на захисті нашого міста. Повірте, всі залишились, хто були в строю. Наоборот, тільки примножуємо особовим складом. І будьте впевнені, що до кінця цієї війни наші бойці будуть на захисті нашого рідного міста. Перших навіть не днів, а годин Олексій Олексійович мужньо очолив територіальну оборону міста Чернігова. Ситуація була вкрай скрутна. Особовий склад, чесно кажучи, не підготовлений. Багато людей не проходили військову службу ні срочно, ні взагалі ніяку. Просто люди за покликанням отримали зброю і захистили наше місто. Не було їхнього зобов'язання йти в ТРО. Вони могли повтікати з міста, посідати на свої машини і повтікати. А вони пішли захищати наше місто. То це треба шанувати і цінувати. На сесії 21 вересня депутати та депутатки за пропозицією Владислава Трошенка загалом підтримали 4 проєкти рішень про присвоєння звань почесних громадян військовим, які керували обороною Чернігова в лютому-квітні 2022-го. Це керівнику оперативного командування «Північ» Віктору Ніколюку, командиру 1-ї окремої танкової сіверської бригади Леоніду Ході, командиру 58-ї окремої мотопіхотної бригади Дмитру Брижинському. Тій ратній роботі, яку зробив Ніколюк і під його командуванням Збройні сили захистили, успішно захистили і не пустили ворога міста Чернігова. Ніколюк, він все-таки командуючий округом цілим, не завжди він був в Чернігові, виходячи з поточної ситуації і тих викликів, які були на період початку збройної агресії. Безпосередньо я був свідком, як командував обороною міста Брижинський. Вважаю також це рішення логічним, аргументованим. Віктор Ніколюк, Леонід Хода та Дмитро Брижинський через службу цього дня не змогли особисто отримати свої почесні відзнаки від чернігівців. Відтепер наше місто запроваджує і нову медаль за оборону Чернігова. Це рішення відповідає вимогам часу, воно є в рамках діючого законодавства, і я впевнений, що це буде серйозне заохочення на і військові подвиги, і трудові подвиги і наших захисників, і наших працівників чернігівців. Пішов до дочки постеклити вікна, він летить. Я з карабіна його раз полетів, знову гуркіт, знову заряджаю. І на другому колі 11 куль його влупило. А як воно, що воно? Ну, мені сказали, що може попасти якась там дрібничка і штурвал заклинив. Він не загорівся, а він прямо пішов в землю. У березні пенсіонер Валерій Федорович взяв свою рушницю і відкрив вогонь по ворожому винищувачу Су-34, який обстрілював Чернігів. Історію нашого героя розказали в різних країнах Європи і світу. До дня рідного міста він отримав подяку і від очільника Чернігова. Під час сесії 21 вересня чернігівкам та чернігівцям, які проявили мужність та героїзм під час оборони міста, вручили подяки. Патріотизм – це не тоді, коли важко чи страшно то втік, що тільки п'ятки засвіркали, а потім повернувся і патріот. Патріотизм – це коли сьогодні
підприємства вкладають кошти, відбудовуються, починають працювати. Власники залазять, борги, останні кошти вкладають, але вірять, Чернігів вірять і в свій бізнес, і в своїх людей. Це патріотизм. Тому нам треба вірити в це і докладати максимум зусиль. І все буде добре. Владислава Трошенко в своєму зверненні з нагоди Дня міста акцентував, що за свою понад 1300-літню історію Чернігів вже переживав важкі часи. І попри те, що зараз нелегко, у нього є майбутнє, і воно багато в чому залежить від всіх нас.